Семінар у рамках австрійсько-українського проєкту «Посилена підтримка та розвиток соціальної мережі професійних закладів, які надають послуги бездомним людям в Україні, народна допомога соціальна мережа» розпочався сьогодні у Чернівцях. Тема семінару – австрійський досвід соціальної роботи з бездомними, теорія та практика організації вуличної соціальної роботи. Представники різних областей України і австрійські експерти працюватимуть 3 дні. За словами радника Чернівецького міського голови Аліни Круглецької, австрійський досвід наше місто почало використовувати одним з перших. Взагалі, якщо говорити, коли почалася в Чернівцях оця робота з бездомними, я вважаю таким знаковим 1999 рік. Аж страшно подумати, як це було давно, це було 15 років тому назад, коли на рівні України такого поняття, як бездомність, взагалі не існувало, якихось напрацювань по роботі з бездомними не було. Ну і, напевно, Чернівці тоді були, можливо, одним з перших регіонів, де на цю проблему звернули увагу. Представник Австрії Сюзанна Петер, яка працює в соціальному центрі Відні, розповідає, як саме допомагають безхатченкам там. Дуже особлива увага покладається в зимовий період, тобто одне з перших завдань, щоб жодна людина не замерзла і не залишилася в холоді на вулиці. Для цього існує велика кількість пропозицій для бездомних, починаючи від медичного забезпечення, там мобільного медичного забезпечення, до розміщення в тимчасовому, ну не житлі, а в місцях тимчасового перебування на зимовий період. Організатори семінару висловили сподівання на те, що з часом з'явиться більше громадських активістів, які долучаться до роботи з бездомними на Буковині. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.